Такі апарати кардіотокографи фіксують і визначають серцебиття дитинки в утробі матері. За відповідними показниками на моніторі лікарі-акушер-гінекологи спостерігають за частотою та силою серцебиття ще ненародженого маляти. Кілька таких апаратів працюють у пологових залах, один – у відділі патології. До цього часу жіноча консультація не мала власного кардіотокографа. Тут найчастіше користувалися спеціальними трубками. Вже зараз, коли у консультації отримали нове обладнання, до нього щодня черга вагітних. Саме запис на протязі тривалого часу, 20-30 хвилин, запис цього серцебиття дитинки свідчить про стан, в якому знаходиться дитинка внутріутробно. Чи її стан задовільний, чи її стан є порушений. Під час вагітності є багато відхилень від нормального перебігу вагітності, при якому потрібно засвідчувати, пересвідчуватися про те, що стан дитинки є задовільний і ми можемо пролонгувати, продовжувати вагітність. Гроші на обладнання дав благодійний фонд «Вікно життя». Аби придбати один такий кардіотокограф, необхідно від 10 до 15 тисяч гривень. Гроші збирали 3 місяці. Дякуючи фонду «Вікно життя» і Ірині Жигановій, яка до цього багато зусиль доклала, зібрала ці кошти, ми за ці кошти змогли купити аж 2 кардіомонітори, які зараз використовуються в жіночій консультації №2 – в денному стаціонарі і тут в консультації. Волонтери організації «Вікно життя» продовжують збирати гроші. Для другого пологового потрібно купити щонайменше ще 2 аналогічних прилади. Крім кардіотокографів, велика потреба у дихальному апараті для новонароджених. Усі охочі й небайдужі тернополяни можуть долучитись до такої потрібної справи.